усім полегли. Оголошується хвилина мовчання. Вони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Наш девіз «Життя вчить дітей у кров!» Сьогодні ви отримали погоду. Це значить, що з сьогоднішнього дня ви вже повинні піклуватися не лише про свою честь та честь своєї сім'ї. Держави, мій гордість, її слава, наш подих і рух єдині, ми вільні, а Україна.